Аби встановити рекорд, розламатися навпіл мало щонайменше 100 дошок. Пан Ігор каже, складність полягала в тому, що дошки були мокрі і трималися у повітрі. Я вже изначально видел, что доски сырые. Это очень усложнило мою работу в перебивании. И, во-вторых, доски были сучками. Вот эти два момента, они скорость мою уменьшили для того, чтобы был этот результат 200 штук. Усі 5 хвилин, доки встановлювався рекорд, у залі лунали оплески і слова підтримки від вболівальників. Готовился 2 місяці. Вот. Только, в принципе, я подработал скоростные качества, выносливость и быстроту. Вот. А так я, в принципе, на протяжении всей своей жизни я всегда тренируюсь для себя, готовлюсь, потому что свой собственный результат или собственная работа – это занимает номер один для меня всегда. Это часть моей жизни, поэтому я всегда готов к бою, к работе или к достижению какого-то конкретного результата. Вже наступного року ім'я і досягнення Ігоря Капури увійдуть до Книги рекордів України. Тільки що буквально декілька хвилин назад у цьому залі встановлено унікальний рекорд в Україні. Майстер спорту Ігор Капура одним кулаком розбив 163 дерев'яні дошки товщиною від 2,5 сантиметрів за 5 хвилин часу. Таких досягнень в Україні ще не було. Спортсмен переконує, на теперішньому результаті зупинятися не збирається. І попереду ставитиме перед собою нові цілі і досягатиме їх.